Прошу встановлюйте камери в кіосках, на заправочних станціях, де вам зручно. А Про... податкові у вас є камери? Звичай. А нема, знаєте чому, тому що турнікети знизу стоять. Ні, Не камери, в камери є податковій. Турнікети, коли знімете, пане Миколо? От коли Значить? знімете турнікети знизу, щоб я міг піти з камеру. Можете біля тих е, віконечок, де здають свою звітність е, підприємці, де отримують довідки, поставити камери. У нас є така думка. Направду, коли це тобто, буде? у нас є така, тільки тільки буде фінансування зразу буде.